Ганна – мама трьох дітей. Говорить, молодша донька захворіла на грип десь місяць тому. Проте вони своєчасно звернулись до лікаря, що дало змогу уникнути ускладнень. Так сталося, що перед Новим роком ми захворіли грипом, але ми вчасно обратились до лікаря. Захворювання дуже тяжке, дуже небезпечне. Починається воно, як всім відомо, вже з звичних соплів, а послідки, які будуть, неізвісно. ГРВІ та грип передаються повітряно-крапельним шляхом. До основних симптомів ГРВІ відноситься температура до 37,5 градусів, нежить з перших днів хвороби та біль у горлі. А симптоми грипу – температура вища 38 градусів, інтенсивний кашель, нежить на другий-третій день. Якщо прояви хвороби ігнорувати, вона може перерости у пневмонію. Наслідки можуть бути фатальними. Вирусная пневмония является осложнением достаточно большого количества респираторных вирусных инфекций. При подозрении на вирусную пневмонию пациенты немедленно госпитализируются в условиях стационара. То есть это и терапевтическое отделение, и инфекционная криворожская больница. У Покровському районі на карантин закрили три школи – 57-му, 126-ту і 93-ту. У цих закладах вже захворіли багато дітей. Загалом на сьогоднішній день не відвідують школи близько 8% від загальної кількості учнів Кривого Рогу. За словами чиновників, класи закривають локально і масової епідемії поки що немає. Тому на сьогоднішній день у нас в 42 закладах закрито 121 уже клас. Це там, де більше ніж 20% захворівших, 20 і більше відсотків захворівших дітей. В цілому у нас закрито три школи повністю. Це школи Покровського району, Керівник закладу приймає рішення про закриття окремих класів або про закриття школи в цілому, видається наказ, проводяться бесіди з охорони праці з дітьми. Начальник міського управління охорони здоров'я Костянтин Мурашко говорить, кількість хворих на респіраторні недуги стрімко збільшилася в останні декілька днів. І хоча сьогоденний показник є найменшим у порівнянні з трьома попередніми роками, епідпоріг все одно перевищив норму на 30%. За останні декілька днів захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції зросла. На сьогодні ми маємо дані, що вона зросла в 1,9 разів. Кількість хворих на цей період, вона значно менше, ніж було раніше в 2019, 2018, 2017 роках. Але є достовірні дані, які розраховуються на державному рівні. І ці цифри в нашому місті, вони перевищили епідпоріг. Хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції в нашому місті стали більше. Одна з профілактик захворювання на грип та ГРВІ – це загартовування. Наприклад, пан Олег обливається холодною водою близько 25 років. Говорить, це не тільки рятує від хвороб, а й допомагає бути більш стійким до різних стресових ситуацій. Ніщо не впливає так на організм положительно, нічим не можна його так підготувати, натренувати. Как холодной водой, как вот этими перепадами, я не знаю, я бы сказал, наверное, это какая-то прививка такая от простуд, от болезней, там, от сквозняков, там, от всего. У Кривому Розі вже зареєстровано більше 5000 хворих на грип та ГРВІ. Більша частина – діти. Тож не слід забувати про заходи зі зміцнення імунітету. Карина Костецька, Микола Нечипоренко, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.